Вітаю, друзі. Ну що, говоримо про важливі речі, про те, куди рухається країна. Чи хочуть справді люди, які керують сьогодні країною, закінчення цієї війни, чи навпаки, вони можуть мотивуватися, битися скільки можна. Поговоримо про те, що звіти деяких держпосадовців, м'яко кажучи, не відповідають реальності. І про те, що обіцянки, на жаль, залишаються і далі порожнім струсом повітря. Поговоримо про мобілізацію і про те, які рішення вже є, а які навіть запропоновані, не реалізовані. Про це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом минулого скликання, майором ЗСУ запасу Ігорем Лапіним. Ігор, вітаю тебе. Вітаю у відставці. Дивись, я розумію, що для тебе... Партизанити можу. Партизанити ще можу. Партизанити ще можеш. Дивись, але поки ти можеш ще партизанити, все більше людей звертає увагу на те, що заяви того ж самого Зеленського і Буданова, протилежні. Дипломати кажуть, що Зеленський на особистих зустрічах каже, ми будемо воювати, а Буданов каже, що Україні потрібно знайти закінчення війни, бо закінчуються ресурси і можливості. Зеленський розповідає про те, що ми от здолаємо ворога, а Буданов каже, що в нас величезна проблема з забезпеченням, з іншим. І з чим пов'язані такі протилежні полярні заяви? І взагалі, як може бути, тому що мене дипломати про це запитують, а як взагалі очільник Офісу президента говорить протилежні речі від того, що говорить президент. І більше того, обидва знають, що про цю інформацію від тих самих же дипломатів. То що ми спостерігаємо? Дивися, знаєш, я спочатку думав, що це, так би мовити, старт чи навіть фальш-старт виборчої кампанії, коли Буданов говорить одне, Зеленський говорить друге. Але це більш похоже на кастинг Буданова для американців. Серйозно, дивися, от давай такий маленький такий приклад. От два ключових маркери можемо розібрати. Перший. Буданов почав розповідати, що Московська церква, вони ж там назву цю забрали МП, пам'ятаєш, да? І от треба м'яко, ми вже ж м'яко, вже ж 30 років м'яко так все робимо. Так от, і це він для кого сигнал послав? Трампістам. Там дуже чутливі до теми релігійних утисків. І що каже Буданов? Держава має бути відокремлена від церкви. Хай самі собі там розбираються. І він тим самим підігрує наративу про свободу релігії, закриваючи очі на те, що Московська церква – це взагалі-то філія російського ФСБ і секта, більше ніж церква. Але, тобто це такий один маркер. Тепер дивимося другий маркер. Пам'ятаєш, що це дрони, Ірано-американо-ізраїльська війна, наші дрони-перехоплювачі і так далі. Да, Зеленський тоді казав, що наші дрони найкраще можуть збити все, а Буданов сказав, що ми фактично продаємо конструктор з китайських комплектуючих. Так точно, розумієш? Тобто, але це знову ж таки, це для кого? Це маркер, він дуже цинічний, бо ми сьогодні фактично виграємо час, нищимо російську нафтопереробку, а Буданов вийшов і каже, в нас немає своїх технологій, ми просто користувачі китайських запчастин. А для кого це сигнал, пацани, я свій? Це чіткий реверанс в бік американського збройового лобі. Оце таких два маркери, які свідчать про те, що Буданов намагається пройти кастинг. А з приводу різних заяв, діаметрально протилежних у Зеленського і у Буданова, а оце вже інша історія. Це історія вже не про кастинг для американців, хоча це теж воно показує, що я більш договороспособний, бо я ж говорю про швидкий мир. І ми ж готові, пане Трамп. А Зеленський каже, ні, народ, ви що, нам тут ще на 2 роки грошей є, нам треба стратегічний план на 3 роки, нам я дав команду зробити то-то-то, розумієш? І це фактично вже йде знову ж таки ще один із таких маркерів, але він вже більш похожий на те, що Буданов починає, драконити президента Зеленського, уволь мене. От вижени мене. Розумієш? Бо це вже відчуття того, можливо, він щось таке знає, чого ми не знаємо. Він же ж нас в переговорну групу входить. Але справа в тому, що в цій переговорній групі вони ж мають вести себе як мальчики, зайчики відносно директиви президента, на що президент їх уповноважив. Правда?
А отже, якщо ця директива президента говорить про те, що ко дню независимості 200-ліття США, возможно, буде якийсь мир, чи перемир'я, перепрошую, бо миру не буде, бо для глядачів трішечки мушу зауважити, мир – це фіналізація війни, це коли країни підписують без будь-яких претензій одна до одного в контексті навіть самих територій. Мир – це коли ставляться нові пограничні стовпчики. Тому миру там я не бачу, а перемир'я, можливо, якесь і буде. І Буданов, скоріш за все, це знає. І починає грати гру, яка називається «Вижени мене». Бо для старту кампанії, а тут же питання щодо перемир'я і можливості президентської кампанії, виборчої. Так от, для старту кампанії це ідеальний такий варіант. І що ми бачимо ще? Дивися. За словами, як би ми там собі не думали, але за тими словами, які говорив Буданов і так далі, він же ж розумів, що він погодився на посаду голови Офісу президента, щоб підсилити там і так далі. І він туди зайшов, вибудувати свою вертикаль. Почекай, а як він зайшов вибудувати свою вертикаль, якщо йому не дозволили призначити жодну свою людину? Всі заступники Єрмака залишилися. Людей з посад, які призначив Єрмак на контролюючі напрямки, не зняли. А в Міністерстві оборони, пам'ятаєш, тоді ще Зеленський доручив йому виправити ситуацію за всім цим. В Міністерство оборони нікого не дали призначити. Взагалі, то його кинули, чи він заздалегідь йшов, розуміючи, що нічого не буде? Ой, ти знаєш, сьогодні вийшла, мені в Фейсбуці вискочила сторіночка, по-моєму, Бебель написали статтю, таку компліментарну, я так вважаю, компліментарну по Буданову, що от він вирішив боротися проти людей і якось так підлаштувати систему під це все і так далі. Я там людей Єрмака ти маєш на увазі, да? Проти людей Єрмака. Проти людей Єрмака. Систему. Там, типа, не сказано слово люди Єрмака, а сказано систему. Вот. І я там написав свій коментар, кажу: народ, ви серйозно? Все життя можна посвятити боротьбі проти прокурора-хабарника. Ти його побореш, можливо, за пару років, і пришлють іншого прокурора-хабарника. І ти так будеш боротися кожного разу. Не ламаючи систему, ти будеш мати постійну боротьбу, вся жизнь боротьба. Покой нам тільки сніться. А, наприклад, прозорі конкурси, перевірка доброчесності – це те, що ламає цю можливість прокурорам-хабарникам заходити на посади. А отже, треба тоді боротися проти цієї системи, яка дозволяє хабарникам бути на посадах. Але така комплементарна стаття, що Буданов нібито рішив там її під щось підлаштувати. Я зараз дуже коротко скажу одне, що до тих пір, поки Буданова в публічній площині задовольняють Татарови, і хай би мені хто би що не казав. Бо, наприклад, от я за себе можу сказати, я приходжу, а в мене там сидить москаль, наприклад. Да? Що я скажу? Окей, я вмиюся, буду далі тягнути лямку, а москаль буде біля мене чистити свої пьоришки? Ні, так не вийде. Тому я думаю, що це йде, в певній мірі зараз накопичування ресурсу, в тому числі медійного, бо генерал Буданов – це одна історія, а політик Буданов – це друга історія, розумієш? Так от іде накопичування ресурсу для того, щоб відбувся вибух. І оці всі діаметрально протилежні заяви між Будановим і Зеленським якраз свідчать про те, що йде підготовка до такого вибуху. Як би там не було, Зеленський це розуміє. Слухай, дивися, якщо хтось публічно скаже Зеленському «ти лох», що він зробить з тою людиною? Як мінімум помножить на 0. Зараз, вибачте, за фігуральність слів, але це так відбудеться. Зеленський, він же ж, він принц, він нарцис, він король, він властелін, владичиця морська, розумієш? А тут хтось приходить і каже: ти лошара, як так? Ні, звісно. Так от, але ж Буданов собі це дозволяє. Тому я ще раз переконаний, що таким чином він драконить Зеленського. Але сьогодні оцей конфлікт публічний з боку Зеленського не виходить. Чому? Ти уявляєш, тільки поміняв, пройшло 3 місяці, і що, знов міняти? Я думаю, що чим ближче будуть сигнали щодо можливості виборів, тим сильніше буде грюкіт дверима. Публічний грюкіт дверима. От я це вважаю. З Вітєю Бобиренком десь приблизно пару місяців тому, як тільки
Буданова призначили, от буквально от там пройшло декілька днів, і ми обговорювали, і в мене навіть такий ефір є. От побачиш, вони ще посваряться. От це було сказано в перші дні призначення Буданова. І воно, в принципі, є. Зараз є дуже багато історій. От Юра Луценко розказував у мене на ефірі, що Буданов, типа, граючи свою гру, а Зеленському ж треба якось його макнути. Ну і нібито готують указ президента, а давай говорити відверто, що в цій ситуації є дуже цікавий момент, указ президента про призначення. І тут питання призначення куди? Ну, от історія про призначення Буданова на голову ВЦА Київщини. Це якраз Юра Луценко в мене в ефірі розказував. Так там Ткаченко. Історія... Ні, ну так, такий Ткаченко, слухай, що ти починаєш? Ну, ти ж розумієш, що ж питання не в тому, щоб підняти Ткаченка на голову офісу. Тут питання в тому, щоб опустити Буданова до рівня Київська область. Це ж зовсім інша історія. Я розумію, а чи погодиться на це Буданов? Це перше. Хоча, ти знаєш, тут це, а друге питання. А тобі не здається, ну от відверто, і мені про це багато хто каже, що Буданов зараз провокує, щоб його звільнили. Саме провокує своїми заявами. І тим, звичайно, що він в дисонансі, або він може грюкнути дверима. І уяви собі, якщо його з голови ГУРМО, ну, якби він переходить на позицію голови офісу, це ще туди-сюди. Ну, так собі. Але коли його переводять вже на голову ВЦА і дають таку, типа, а хочеш бодатися, а бодайся з Кличком. І це для Зеленського було б супер. Але ж Буданов не буде бодатися, це теж зрозуміло. Йому це не потрібно, це особиста вендетта Зеленського. То чи погодиться з Буданов в цьому, ну, в цій ситуації? До речі, про те, що його хочуть перевести на голову Київської ВЦА, я чув вже від декількох злих язиків з Банкової, а також від декількох нардепів, які близькі до офісу. І на моє запитання, а якщо Буданов не погодиться? Тут було найцікавіше. То тоді для нього готуються сюрпризи. А які ж сюрпризи можуть бути для колишнього голови ГУРМО? Ну, давай, по-перше, якщо про сюрпризи, то можна подумати про ефект поклада. Ну, що там же ж конфлікт. Що це таке? Хто це такий? Перший заступник голови. Хто такий поклад, я знаю. Що це таке ефект покладу? Ефект поклада? Ну, дивися, ніхто ж не забувся скандалів, де пов'язували торгівлю зброєю через спецекспорт, через спецекспортера, і ніхто, ну, і пов'язували, що це було під парасолькою ГУР. Ти що думаєш, там немає справ? Справи є, тільки просто ще ГУР поки що з парасолькою туди не зайшов. Але цей ж ефект може бути. Розумієш? Це один момент. Другий момент. Давай все-таки говорити, ти кажеш, а чи Буданов погодиться? Ну, а якщо указ президента? І тут питання, гримнути дверима? А ти пам'ятаєш, що в нас головою Офісу президента немає права бути військова людина? Але спеціально під Буданова змінили це правило для того, щоб він зберіг за собою погони генеральські, ну, бо треба було знімати погони, йти у відставку. Ну, така історія. І тут може бути таке, що не буде ні першого, ні другого. Ну, не погодиться та й знімуть. Переведуть на іншу роботу, назначать указом президента радником. А то, що ти там не погодився, ну окей, ти собі не погодився, але указ президента є. Ну, не радь. Але згідно указу ти будеш світитися на сайті як радник. Це другий момент. Третій момент. Чи Зеленський сьогодні це зробить? Думаю, що йому сьогодні це не вигідно, тому що він розуміє, що обіжених у нас люблять, і якщо він обідить Буданова, то народ буде впрягатися не за Буданова, а проти Зеленського, розумієш? Він теж це прекрасно розуміє. Тому спихувати з рахунків цю гру дуже важко, бо ще є один нюанс. Єрмак. Бо коли Єрмака вивалювали, то в цьому активну участь брали хто? Буданов, Федоров і Арахамія. А ця троїця, вона ж заходячи на ці всі посади, і коли зайшов Буданов на цю посаду, він же ж розчитував, що йому дадуть можливість впливати на кадрову політику. Ти ж сам кажеш, що кадрову політику йому в Офісі президента поміняти не дали. Але тут ще другий момент. Ти розумієш, що Буданов сьогодні ізольований від управління економікою, бо Кабмін і все інше – це все люди, призначені Єрмаком. А Буданову не дали цих людей поміняти. Розумієш?
Далі, дивися, другий момент, що я хотів би тобі сказати. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що Буданов, зайшовши в офіс президента, не зміг вибудувати чітку свою вертикаль управління, і фактично він став генералом без армії. Так, він так і є. Він сьогодні генерал без армії. Бо посада йому право таке дає, а дії Зеленського йому це право помножили на 0. Далі, дивися, ще прикол такий. Ну, наприклад, може ти пам'ятаєш чи не пам'ятаєш скандал. Державна охорона ОДО на вході зупиняє чиновницю і передає пряму погрозу від Зеленського, що якщо вона ще раз прийде без виклика Володимира Олександровича, то може виїжджати з країни. Тобто людину, яку фактично сьогодні запрошена була Будановим, не чув цієї історії, ні? Ну, коротше кажучи, я навіть знаю, хто ця людина, і більше того, я знаю ще одну історію. Як виконуючий обов'язки Державної податкової служби, після того, як її запросив Буданов і поставив її в завдання, відшмагали так морально на 4-му поверсі, публічно при людях. І пояснили, що якщо ще раз хтось зайде, а це зроблено було так, щоб резонанс розійшовся по всіх, бо мені цю історію розповіло одночасно декілька людей. Хоча я там звернувся, говорю, слушайте, а правда? Говорить, та ні, звісно, ні. Але після цієї історії ніхто не ходить до Буданова. Я кажу, так це ж неправда, ви кажете. Неправда, але після цієї історії ніхто не ходить. Генерал без армії, от і все. Він не може нікого завести. Але в цій всій конфігурації, в цьому тройственному союзу Буданов, Арахамія і Федоров, в них же ж у трьох є якісь амбіції. Ну, Федоров думає, що він буде молодою Дараванією замість Зеленського, якщо той не піде. А Буданов думає, що він так зробить, що маючи другий після Зеленського рейтинг, чи третій, чи другий, чи перед Зеленським, неважливо. Ну, не перший, Богу дякувати. Буданов має вже свою політичну амбіцію президентського крісла. Тобто, розумієш, і от ось в цьому всьому ключі ми що бачимо? Справа в тому, що дії, наприклад, Буданова, вони ж йдуть всупереч, в розріз навіть директивам президента, коли Буданов є очільником переговорної групи. Пригадай, на зустрічі Буданов не зустрічався з Дмитрієм, а Умєров зустрівся. А як то так? Ну от як то так? Ну, коротше кажучи, будучи разом в одному, як то кажуть, в одному готелі. Тобто один зустрічається, другий не зустрічається. Тому я дивлюся, що Зеленський поки що не збирається передавати владу чи готувати наступника. В нього є чітка впевненість, що він впереді планети всієї, а його стратегія залишатися президентом, ну це ми розуміємо, стільки, скільки Захід буде фінансувати бойові дії. Буданов вже якраз тут таки пішов в другу сторону, махаючи рукою Трампу, що я ж за бистрий мир. І от на цьому конфлікті він надіється отримати підтримку саме з боку американців. Ну і ще одна історія. Дивися, тут же ж питання контролю над регіонами, да, над обласними державними адміністраціями. Справа в тому, що він же ж, по ідеї, має координувати роботу обласних державних адміністрацій. Правда? А хто їх обирав? Дай маленька правка. Не він, а перший його заступник. От така традиція завжди була. І... Так. Перший заступник керує, а він ні. Знову ж таки, на сьогоднішній день я дивлюся, що Зеленський намагається от цю всю тактику свою використати в контексті, знаєш, як Горбачов проти Єльцина. Ну, така історія, да? Тобто дати впливовому конкуренту високу, але не здійсненну задачу. Да? Юра Луценко розказував, куди там Єльцина, в сільхозхозяйство відправили керувати чи що? Ну, Горбачов в свій час. От думки відправити Буданова на ВЦА Київської області, оце те, що ти говориш, оце якраз таки більш-менш оцієї тактики якраз і похоже. Тому в цьому всьому ключі, якщо ми можемо зробити якийсь певний висновок, свою вертикаль Буданов поки що не збудує. Зеленський його публічно лінчувати не буде, а буде терпіти. Чого? Тому що дуже мало часу пройшло, ще треба якісь бока йому пред'явити. А пред'явити поки нема що, ну окрім того, що, наприклад, офіційно, якщо він порушив директиву президента щодо переговорів,
ну то це вже серйозний. Це вже не бок, це вже кримінальна справа. Почнемо з того. Бо це вже не просто там ай-яй-яй. Якщо таке пред'являти. Тому цього теж ніхто пред'являти зразу сьогодні не буде. А ось використати можливості Служби безпеки України в контексті перевірки різного штибу потічків і так далі можуть. Чому? Тому що, дивися, ти замітив, яка сумасшедша рекламна кампанія сьогодні в медіа іде в контексті воспівання оди Буданову. Да? Тобто, ну, чувак пропрацював 100 днів, медіа-активність Буданова дуже помітна, це правда. Я подивився статті, до речі, не Буданова, друже, вибач, я тебе переб'ю, не Буданова, а про Буданова. Буданов більше був активний на посаді ГУР, бо там було все, побєди і так далі, розумієш, флаговтиків, він же ж понаробив з нас флаговтиків по принципу російської армії. Нам треба було втикнути флаг в Косу, втикнути флаг в Крим, втикнути флаг в Зміїний, положити спецназ, тобто от побєди флаговтиків йому були нужні, і він їх робив. Хоча ну, не можна забирати і іншого, було дуже багато і успішних операцій завдяки героїзму солдатів. Тому в цьому всьому ключі якраз таки зараз в медіа не активність Буданова, а активність про Буданова. А я собі задаю запитання, ну окей, ну от пройшло 100 днів, ну Федоров написав звіт, я на посаді Міністерства оборони, бла-бла-бла, Костя Корсун розбирав, ми сьогодні там не розбираємо це питання, але ну бла-бла-бла, я зробив за 100 днів бла-бла-бла. А що Буданов може сказати? Я за 100 днів зробив що? Ну що? А от нема що. Тоді є куча придворних медіа, які недорого можуть тобі написати навіть те, що ти дуже класний пацан і в тебе дуже хороший кабінет. Розумієш? Тому оці всі речі, вони, розумієш, я не хотів би, щоб сьогодні наш ефір перетворився в Мочилова Буданова, ну давай його знайдемо за що похвалити. Ну ми можемо його похвалити на то. Да. Ні, я кажи. За весь час жодного корупційного скандалу, як це було постійно при попередньому голові. Я без жартів, я кажу, як є. Ну дивись, ну немає. Це перше. Немає. Друге, ніхто не може сказати, що він когось призначає в Кабмін, проводячи співбесіди, що робив Єрмак. Всі знають. Так, це хтось може вважати мінус, але і плюс, бо з якого переляку голова Офіс президента повинен це робити. Погано, що він не зміг вичистити ці Авгієві стайні, це я погоджуюсь. Але в мене є ще одне запитання з цього приводу. Перед тим, як поставлю, щоб закрити цю тему, я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, додайте трохи активності. Де ваші лайки і вподобайки? Ви пам'ятаєте, в мене на сторінці можна ставити вподобайки, лайки, у Ігоря тільки файники. Тож не забудьте зараз поставити їх, якщо ви ще не поставили. Якщо вже стоять, дякую вам за вашу активність і за вашу підтримку. Ми дуже цінуємо це, правда. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що ви почули, і також напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь наш ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, пишіть, це важливо, ми завжди аналізуємо і робимо висновки. Дякую вам, дякую, що ви активні. Так от, скажи мені, будь ласка, от при всьому цьому, Зеленський відверто боїться. Давай так, щоб звільняти Буданова, він це розуміє зараз. Він побачив, що звільнивши, наприклад, Залужного, він не позбавився від людини з більшим рейтингом. У Буданова рейтинг теж більше, ніж у Зеленського. До речі, це вперше в історії України, коли очільник Офісу президента має рейтинг більше, ніж президент. Це треш. Це просто треш. Це про довіру до президента. До речі, його наздоганяє Кім, Терехов і Усік. Не Буданова, Зеленського. І незабаром в нього може бути рейтинг менше, ніж Усіка. Він просто випаде з рейтингів через втрату довіри. І це ми спостерігаємо. Так от, при всьому цьому Буданов каже, що треба єднатися навколо президента. От мені до тебе запитання. Попри все, що ми чуємо, це спроба налагодити стосунки чи правила загальної гри. І ця історія, вона дає якомусь перспективи. Бо для мене, я відверто тобі скажу, я не є прихильником Зеленського, ти знаєш це дуже добре. Але ж, коли є конфлікти всередині, як ми спостерігаємо, у Федорова з Сирським під час війни, у міністра оборони з Головковим, при тому, що я не симпатиком і їх, але я розумію, що це шкодить країні.
у очільника Офісу президента, скажімо, з президенту, ні так, у президента з своїм очільником, то це все нам не на користь. То це що, внутрішні дрязги починають ставитися вище, ніж інтереси держави? Ні, це тупий совок. Ну, коли під час війни, наприклад, нацистська Німеччина єдналася навколо Гітлера з метою, щоб загарбувати, да? Ну, це ж було тупо для нормального розуміння людей. От. В той же час в Радянському Союзі єдналися навколо лідера, навколо Сталіна для того, щоб вистояти. Ну, це було, ну, типу, якби вважалося нормально. Тому оцей от Тож такі не навколо штампи, ідеї, я зараз... вибач, будь ласка. Вибач, не навколо навколо ідеї, лідера. а навколо особисто. Так точно. Так от якраз таки тут оця от історія, я там не хочу ще раз наголошую, бо зараз скажуть, Лапін порівнює Буданова чи Зеленського з Гітлерами, Сталінами. Ні, я зараз не хочу нікого порівнювати, але просто ми дивимося країну. Країна-загарбник єднається навколо тирана, який хоче розширити імперію. Країна, яка захищається, єднається навколо лідера. Але це було при тупому совку. Розумієш? Бо ми ж то не за родину, за Сталіна не кричали, розумієш? Ми ж не кричали за Зеленського, да, там, вперед, в атаку. Ну, ми ж вітаємося, слава Україні, да, героям слава. Солдати воюють за солдатів і за ідею. Але я пригадую, коли дуже хотілося Сирському показати свою лояльність до президента, він сказав, що мене на перемогу надихає президент. Мене, наприклад, на боротьбу і на перемогу надихали ті розстріляні автомобілі з цивільними, які не встигли евакуюватися через бездіяльність влади. І в мене оця жадоба помсти росіянам, вона мене надихала дуже сильно. Розумієш? А Сирського надихає президент. Ну тут Буданов виходить, каже, треба ж єднатися навколо президента. Навколо президента, який... І далі по тексту поїхали. Чонгар, Баканов, ну от це от все, що ми кожного разу можемо згадати. Тому єднання навколо персони формує культ лічності. Ну, культ персони. І це дуже подобається самій персоні. Ну, типа, Вова, я ще не зовсім не твій, я ще, бачиш, закликаю за тебе. А так само і Вову спитається, Володимир Олександрович, а чого ви не звільните Буданова? Він же ж тут і там на Бакарезів, і там на Бакарезів. Каже, ви що? Ви що, не чули його заяву? Він ж сказав, треба єднатися навколо мене. Розумієш? Тобто і того є хороша отмазка. У нас скандалу нема. А потім Лапін вийде на ефір з Березом і напише, що між ними пробіжала чорна кіцька. От треба тільки знайти ту чорну кіцьку, да, щоб вона звідти не убігала. Ну, суть не в тому. Знаєш, просто ще оце от формування культа особистості – це сама така совкова фігня. Вона не тільки совкова, вона, кажу ще раз, вона була і в інших країнах, де не було Радянського Союзу. Але це от якраз таки з однієї сторони це називається за лаштунками війни треба дати потужний меседж. Ну нічого кращого Буданов не придумав, як дати потужний меседж і пас в сторону Зеленського, а той за це його може теж якось якимось чином не буде сильно там юзати. Ну, коротше кажучи, це, знаєш, це їхнє. От милі броняться, тільки тішаться, да? Ну, от десь так, вибачте за нашу москальську, але а я не знаю, як по-другому це сказати. Єднання може бути лише навколо ідеї, навколо виживання. Люди об'єднуються для того, щоб вижити, для того, щоб зберегти, для того, щоб врятувати, для того, щоб допомогти. Ну не навколо лідера. Бо лідер, який би він не був, ну дивися, навіть так, от я колись говорив, от я, як офіцер можу сказати, от в житті кожного офіцера є самий головний важливий бій. Це за серця, душі, повагу, довіру своїх солдатів. Якщо ти цей бій виграв, вони тобі принесуть все. Перемоги, нагороди, все, що хочеш. Ти маєш виграти цей бій. Але ти ж його виграєш не за рахунок того, що всім кажеш, роби, як я сказав. Ти маєш бути одним із них. І коли ти кажеш, роби, як я, це ти виграєш цей бій. Якщо ти починаєш, типу, слушай сюди, слушай на мене, ну то це все, це програш. І Зеленський йде цим шляхом, тому що його нарцисизм, оцей хворий нарцисизм, я вважаю, заважає йому думати стратегічно. І тому він так і каже, наша стратегія – це тактика. Мені нема коли думати стратегічно. Розумієш? Буданов хоче пограти стратега, але який з Буданова стратег можна подивитися по дуже багатьом операціям, які мали негативні наслідки не тільки в контексті втрати
особового складу, а взагалі. Я зараз не хочу критикувати, там, знаєш, залазити в дєбрі планування тих чи інших операцій, але в нас на сьогоднішній день ми маємо унікальну таку ситуацію, коли найвищі рейтинги в країні очолює 2 генерала. Но я в цій ситуації дивлюся трошечки на інше. Я дивлюся на команди тих генералів. І якщо подивитися можливості заведення політичних партій в парламент, тобто на команди, то ми бачимо, що Буданов не вспливає по відношенню до Залужного. І якраз таки отут рейтинг лідера грає меншу роль. А я хочу нагадати всім, в нас парламентсько-президентська республіка. У нас визначальним має бути парламент. Те, що Зеленський, користуючись війною, на сьогоднішній день собі натягнув на голову роль імператора, казніть, милувати і буде все так, як я сказав, да, в нас сьогодні немає іншого варіанту змінити президента. До речі, ти знаєш, друже, я не знаю, чи тобі пишуть, чи мені то пишуть регулярно. От, дивися, зараз дуже соцмережами побіжало виступ судді Конституційного суду в контексті легітимності, нелегітимності, 5-річного сроку Зеленського і так далі. Я не буду залазити. Не чув? Є. Зараз сходиться, коли вони розбирали 103 статтю Конституції, що президент обирається на 5 років, що строк президентського повноважень, що президента, якого обирають на 1 срок, ну, з першого разу ми ж не можемо на 2 сроки обрати людину, на 1 срок, і цей срок 5 років. А я завжди кажу, так, дійсно, ми ж Зеленського згідно Конституції, згідно цього тлумачення Конституційного суду, ми ж його і обирали на 5 років. Ми ж не казали, в бюлетенях не писали, а давайте оберемо його на 6, чи на 7, чи на 8. Ні. Але в продовження цієї статті Конституції України є 108 стаття Конституції, яка каже, що діючий президент продовжує виконувати свої повноваження до того, як присягу складе новообраний. І, в принципі, ми маємо оцю колізію, яка з однієї сторони каже, що ми ж Конституцію не порушили, ми ж проголосували на 5 років. Правильно, правильно. Але люди не дочитують до кінця. А є ще 108 стаття. Але це мав би говорити не Ігор Лапін, а мав би говорити Конституційний суд. І Конституційний суд, я переконаний, в цій ситуації так і скаже, що да, ми його обрали на 5 років, але він продовжує виконувати повноваження, поки новообраний не присягне, а новообраного нема, бо війна. Ну, типу такого. І от на цьому ключі я дивлюся, як зараз активізувалися не тільки там проросійські сили, да? Та він нелегітимний. Ну, пам'ятаєш, да? Ну, Путін же ж кричить, він нелегітимний, їм нужні вибори. Але якраз таки дуже багато хто активізувався і у нас. Причому це дуже багато хороших, нормальних людей, яких це вже не боти. І приходиться їм пояснювати. Але в цьому всьому ключі, чому я згадав саме за цю історію? Я подивився, як дуже багато поважних людей, які входять в структури, котрі можемо назвати так, дотичними до Головного управління розвідки, а також громадських організацій на кшталт захист батьківщини, які зараз мають філіали по всім областям. Не знаєш такої структури, ні? Бач, ти ще не знаєш, мабуть. А я вже знаю. Я вже бачив їхні центральні офіси. Да. Центральні, от, наприклад, у Львові, по-моєму, в готелі Львів, у Франківську є такий офіс. Зараз є. Мене запросили. Так. Мене запрошують на такі зустрічі. Але ти що розповідаєш зараз, вибач, будь ласка, мені здається, що це ГОшка, яка може просто з часом трансформуватися в партію або партійну організацію. Та я ж тобі, слухай, з тобою взагалі не цікаво говорити. Ти все знаєш, тебе зразу ти починаєш. Я не знаю, я просто в мене добре з логікою. Я розумію, що якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Я розуміюся на технології, як це працює. Ти знаєш, скільки в нас ГОшок в Україні? Куча, правда? Але одна з них починає двіжнячити, це офіси в центральних обласних центрах. А гроші звідки? О, так слухай, Береза, все, заканчуємо ефір, бо ти вже все розказав. От, так от, і коли вони починають запрошувати на різні свої міроприємства депутатів, політиків і так далі, мене, до речі, теж запрошували, я зараз запитав, хто організатор? Кажу, Буданов. Кажуть, ні, я кажу, я пишу, а Буданов буде? Вони кажуть, ні, ми з ним не спілкуємося, ми його не знаємо, типу там тралала. Кажу, ну понятно, тоді вас грають. Розумієш, да? Тобто, я до чого просто веду. І оці всі міроприємства, оці всі офіси, оцей весь двіжняк, оцей весь штаб. До речі, Вітя Боберенко теж розказував. Його запрошували як спікера, як політтехнолога, як соціолога, теж запрошували на такі структури. І він теж підтверджує цю історію. Тобто, ця мережа вже розгортається, і тут ти правильно ставиш запитання.
Зірочку запалюють, тому що це комусь треба. Це одна частина медалі. А друга частина медалі – де деньги? Откуда? І тут я сижу такий думаю, ну не знаю, от тут можливо і буде працювати оцей ефект поклада, якщо зайде в клінч. Тому ніхто сьогодні дверима гримати не буде, поки не буде зрозуміло, що десь перемир'я ось-ось. А перед самим перемир'ям зараз іде накопичування сил і можливості гримнути дверима. Або перед Будановим закриють двері, або він хлопне за собою дверима. От і все. Ну, я на це дивлюся саме так. Доповідь закінчив. Я так послухав тебе, ну, доповідь закінчив, все добре, але запитань залишилося ще багато, і я, наприклад, не отримав головні відповіді. Ну, наприклад, якщо все так відбувається, то наскільки ми наближаємося до дійсно якогось закінчення війни, чи як взагалі воювати? І взагалі, от, знаєш, от, давай дійсно, я ж казав про це, я хочу зрозуміти, от навіщо цим людям, які можуть втратити владу у разі закінчення війни, тому що ми всі розуміємо, рейтинг Зеленського падає, його антирейтинг зростає. Зараз така ситуація, що ще декілька місяців і він не вийде з першого туру навіть, він залишиться в ньому. З Залужним в другому турі будуть інші люди, ми всі це вже розуміємо. Зеленський поплавлений на переобранні, це його ідея фікс. Він живе цією ідеєю, про це кажуть всі з його оточення, з Офісу президента, журналісти, політику, всі знають, він не каже. Навіть Лена Зеленська каже, ми так втомилися від влади, але я не можу повпливати на чоловіка. Тільки він буде приймати рішення. Якщо ви втомилися від влади, кажіть, що ви не будете. Але він не каже, бо він хоче. Хоча десь то кажуть, якщо Зеленський скаже, що він не буде обиратися, його покинуть всі, бо він тоді безперспективняк. Так він вже безперспективняк. Його оточення тримається навколо нього, їх лояльність побудована на корупції. І це не є таємниця. Всі успішні менеджери, майже всі, Єрмак залишився, отримали підозри в корупції. Всі друзі вже або втекли з України, або отримали підозри в корупцію і не встигли втекти з України, або встигли втекти, повернули їх за допомогою, до речі, ГУРМО і СБУ, хоча вони були і міністрами Мін'єда, а потім отримали підозри і не одну. Так от, дивись, всі розуміють, що буде. Більше того, завжди таке питання, всі навколо займалися корупцією, а Зеленський нічого не знав і не бачив, особливо про Міндіча. Це просто так смішно, угораю. Так от, дивись, а навіщо їм тоді кінець війни? Я просто згадую два моменти. Перший момент. Ти пам'ятаєш, коли Зеленського в Раді запитали, я пам'ятаю публічно, коли будуть строки, терміни служби? Остатки. Терміни служби, коли будуть. І він тоді сказав, демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна. Тоді всіх демобілізують. Але не каже, коли це буде, як це буде, за рахунок чого це буде. І коли, а не він, а не його друзі, а не його бізнес-партнери, ані колеги по сцені, ніхто інший не воює на нулі, ну тоді можна таке казати. Навіть пропагандонів ховають в тилових частинах, в бойовій частині, а в її тиловій часті. Ти розумієш, про що я? І от навіть це. Але ж... що це за заява? А далі він каже, гроші є на 2 роки, можемо воювати. Тут питання, можемо воювати чи міндічити далі? Черговий шлагбаум на дронах, наприклад, на енергоатомі, на вивозі зерна з України, на контрабанді, на всьому. От скажи мені, будь ласка, ти впевнений, що ці люди дійсно хочуть, щоб війна скінчилася, чи їх влаштовує така ситуація? Бо в мене такої впевненості вже немає. Я можу пояснити чому. Бо інакше б Зеленський би зараз звернувся до нації і сказав, нація, у нас є варіант, ми зараз можемо перемогти, і це дійсно правда. На фронті у нас є такі ресурси і можливості. Нам потрібні люди, не піхота навіть, люди в армію. Зв'язківці, медики, ремонтники, водії, штабісти, діловоди-діловодства, піхота, дронщики, величезна кількість дронщиків потрібно. І ми можемо перемогти. Але для цього треба, щоб всі об'єдналися навколо цього. Решетілова робить заяву, це військовий омбудсмен, і вона каже про те, що в Україні з 2 мільйонів осіб, які перебувають сьогодні в розшуку ТЦК,
1,6 мільйона можуть поповнити військо. Гроші отримали, тож ресурс знайшли. І каже, що є люди, які можна мобілізувати. Так не зразу, ніхто не буде зразу там 1,6 мільйонів. Там треба 20-30 тисяч людей на місяць, але це треба, щоб було. Хтось повинен замінити тебе, якого вже немає в війську, мене немає, багато іншого. Хтось повинен прийти, чи ті люди хочуть, щоб їх хтось інший захищав, а вони захищати країну не хочуть. Тож цього немає. Хоча, може, після заяви Решетілової варто чекати від Зеленського звернення до цих 1,6 мільйона, заклику мобілізуватися та нарешті зміну формату самої мобілізації. Може, Зеленський нарешті буде виступати з питанню нападу на ТЦК, або з питанню, коли військовослужбовці ТЦК приміняють силу там, де не повинні це робити. І чи будуть мобілізовані теж друзі, бізнес-колеги, партнери Зеленського, чи це все інше? Бо дивись, поки нема реальних дій в цьому напрямку, слова про те, що ми рухаємося в бік перемоги, і не лунають, бо слово «перемога» навіть Зеленський забув, то чи хоче Зеленський його оточення дійсно кінця війни? Воно їм потрібно? Як ти вважаєш? Ну, дивися, в тебе таке велике питання, воно, в принципі, з двох складових. Зараз я спробую розрулити. Ну, давай так, з маленької складової, яка саме коротко я можу озвучити. Зараз, якщо зібрати в кучу всі кулуарні домовленості, всі розмови і те все, що гуляє мережею в контексті мобілізації і якихось змін, можливо, навіть змін від Міші Федорова, який там обіцяв же ж нам, ми ж будемо там мобілізацію робити, як хочеш. Так от, дивися, що зараз такого можна назбирати і виділити. Перше, вони будуть розширяти функції e-кабінету для оновлення даних, броні, відстрочки, без візитів в ТЦК. Далі дають можливість, щоб не йшли в ТЦК, раз ви їх боїтеся, робіть це електронно. Окей. Я можу тут сперечатися, але окей. Далі, вони будуть зараз, хочуть якимось чином додати грошового стимулу, а особливо в контексті нових виплат за нові контракти. Дивись, але це добра ідея. Це добра ідея, я би це підтримав. Ідея добра, Береза, але слухай, Борислав, але якщо, допустим, хтось сидить в окопі, в мене пацан сидить з 14-го року, з зарплатою, це треба додавати. Я кажу не про окрему категорію, а додавати всім. І це добра ідея. Ні. Бо матеріальне забезпечення військових на дуже низькому рівні. Це ж якби всім, а я ж тобі кажу, за нові контракти. Тож якби ж то всім, то я би сказав, та давно пора, бо ж слухай, поліцейський, той, що втікає, отримує набагато більше, ніж солдат, який зранку до смерканку в лайні і в павутині. Так от, грошовий стимул для контрактів, для нових контрактів. Бонуси за знищену техніку, і, коротше кажучи, за бойові, якщо ти на нулі. Щось вони хочуть додати, щоб, показати, бачите, ми ж в цьому напрямку рухаємося. Далі вони валять тему рекрутинг замість призову, і Веніславський тут, як видав діч, то аж навіть я прифігів. Якщо ти маєш підприємство і в тебе є цінні працівники, то ти, займаєшся як директор підприємства разом з своїми людьми, займаєшся рекрутингом. Я собі уявляю, так, бусик Кока-Кола під'їжджає, нам треба 3 дронщика, зараз все, ми тут вас будемо уговарювати, ідіть працювати замість нашого спеціаліста, який торгує Кока-Колою. Наприклад, якийсь бред. Тобто тепер вже не ТЦК, СП мають це робити, а бізнес сам має за кожного заброньованого привезти 3 це якийсь, це Веніславський сказав, це не Ігор Лапін. Це бред. Далі, ще цікава історія. Графік служби, це чіткі терміни, дембель, ротація і так далі. Що позитивного в цьому, що хоч почали вже говорити, що треба, але вони вже ж говорять з 23-го року, тому я, в принципі, так, новий міністр прийшов, теж говорить новими реченнями про те, що ніхто не робить. Далі, тепер ще такі бонуси, я би назвав би. Цікавий бонус. Поліцію залучають до цієї справи і фактично функції розшуку, затримання, складання адмінпротоколів і так далі мають робити поліцейські. Отут я 2 руками, ногами за, тому що це їхнє безпосереднє завдання. Якщо людина скоює правопорушення, адміністративне чи ще яке-небудь, це робота поліції. Тут я окей, це супер. Якби це ще було, це я зібрав кучу. Не тільки я збирав, тут багато людей вже це збирають в кучу. Далі. Що вони обговорюють на повному серйозі? Арешти рахунків, карточки,
арешти майна за неявку. Ну, щось приблизно таке, знаєш, без довгих судових тягамотін, щось таке, як для аліменщиків робили. От щось вони це вже починають на повному серйозі лушпашити. З позитивного, я вважаю, вони хочуть зробити ревізію бронювання. Оце, якщо вони це зроблять, я скажу, ладно, Федоров, прощаю тобі багато що, крім спецзв'язку. Ти кажеш, останній менеджер, який не отримав підозру, це Єрмак. Ні, Федоров останній, Єрмак передостанній. Окей, далі. Що ще такого? Отже, перевірити оце бронювання, це дуже суперово. З приводу закордонного контролю, обмеження якихось консульських послуг і так далі, ну, я не знаю, як вони будуть це робити, посилено обліковувати, хто виїхав, хто не виїхав. У нас облікованих, якщо я не помиляюсь, близько 1 мільйона, а виїхало близько 8 мільйонів. Що вони збираються там? Ну, коротше, це вже питання, я не готовий коментувати, просто таке в кулуарах бігає. Ну і ще цікаве, це кримінальна відповідальність не лише для ухилянтів, а для тих, хто допомагає з документами. Ну, як? А чому? А добра ідея. Ну, Ігорю, ну давайте чесно. Бо Ідея задовбали вже суперова. бізнесмени. Ідея суперова. Якщо задовбали бізнесмени, які просто собі створюють мільйонні статки, десяткомільйонні статки на цій темі. І при тому, ти знаєш, я от подивився, я спеціально поліз зараз, я сидів декілька днів в реєстрах, і я почитав, там всі, і ВЛКшники, і ці МСЕК, не тільки ТЦК, і прокурорські, і ментівські, всі. І вони зробили з цього бізнес. Але увага, і на це я звернув увагу, вони всі готові брати там на себе, якщо їх там не карають, якісь умовні історії, і не називають, хто надавав їм дах. Жоден з них не каже, хто над ними. Жоден не каже, як так могло бути, що декілька років людина працює в цьому напрямку. Це не бачить ДВКР СБУ, це не бачить самої СБУ, це не бачить ніхто. Чи всі знають, до кого варто звернутися, все питання вирішити, але чомусь силові структури, які повинні цим боротися, не чіпають до якогось моменту. І от тут питання, це перерозподіл, ще щось, то я тільки за те, щоб у всіх цих ділків карали. Я тобі поясню чому. Бо у нас втрата території і через цих людей теж. І це треба не забувати. Це підрив обороноздатності країни і держзрада. Відверто. Вот. І тут якраз таки підходимо до відповіді на це запитання, яке ти сам задав, тому що це підслідне СБУ. Якби там йшли би вони по корупційній складовій, то там є вимога «здай шефа» або інакше йдеш на великий строк. Хоча, в принципі, Вищий антикорупційний суд останнім часом просто за відкуп відпускає, відшкодували якісь там збитки, задонатили на ЗСУ через Юнайтед 24 чи ще через якусь шляпу, чи через притулу. І все. І на тому все закінчилося. Тому якраз таки, от, якщо в цьому ключі буде... Ну, я би, якби було б зміна до законодавства, якраз хоча б таке, що якщо от іменно в такому напрямку працюють, що здаєш більшу рибу, то може тоді розраховувати на снисхождення суда. А якщо ти нікого не здаєш, а просто тупо хочеш відкупитися, то ніякого снисхождення не буде. Ну, я тобі ще друге скажу. Ти ж не забувай, що для військовослужбовців вже ж зелені проголосували посилення кримінальної відповідальності і незастосування пом'якшуючих обставин. Я так зараз сказав дуже грубо, але так воно виглядає для військових. А для корупціонерів це теж було в законі, тільки для військових це діє, а для корупціонерів вони це не використовують, а навпаки застосовують пом'якшення за відкуп. Ну, але це вже інша дискусія. Тобто, це таке, знаєш, це така тонка крига питання мобілізації, але ми на неї сьогодні з тобою зайшли, ото я чітко озвучив, підгледів свого побратима, він збирав дуже багато матеріалів з цього приводу, і я так коротенько резюме оце от вам всім розказав і глядачам. Тепер дивися, з приводу запитання головного, Зеленський, війна, ще 2 роки, про мир не говорить і так далі. Ну, про мир він давно вже не говорить, про плани перемоги взагалі забулися, про кордон 91-го ніхто не згадує, про лінію розмежування 22-го скромно умалчуємо, тому що треба ж буде тоді типа про Мінськ нагадувати, розумієш? А Мінськ це ж порох, це ж погано, це ж ці майданівці придумали. От, тому така історія. Але з приводу того, чи він готовий воювати, ну дивися, зараз в Україні є унікальна можливість.
з Юрою Луценком розбирали цю історію, ну я з ним погоджуюся майже на 100%. Унікальна можливість полягає в чому? Макрон заявив, що Трамп, Сі Цзіньпінь і Путін хочуть розірвати Європу. Ну, щоб вона була жирна, багата, але роздріблена. Ну, це не цитата, але в такому ключі. А європейці, розумні європейці, розуміють, що якщо їх розірвуть, то їх так і видуять. Тобто, хто буде доїти ту корову, яка називається Європейський Союз, оця от історія. Тільки якщо вони будуть сильні, то вони будуть не коровою, а биком, якого ну, можна не видоїти, а тільки щось інше зробити. Не будемо жартувати на цю тему. От. А якщо це буде корова з багатьма сіськами, ну то й будуть доїти в різні відра молоко. Так от, і ось в цьому ключі в нас чому є унікальна можливість? Бо дивися, Зеленський же розповідав, що нам же ж треба для того, щоб не було зрада зрадної в тих 20 пунктів, треба хоч якусь перемогу. Ну от 27-й рік і ми отут дедлайн, ми заходимо в Євросоюз. А європейці сидять і думають, а нахрена нам ще один Орбан? Чи якийсь там ще один Фіцо? Чи там проросійський Радів, чи ще хтось. Ну, наша нам країна з корупцією, з відсутністю верховенства права, з якоюсь шляпою, там, яка називається фіг вам, а не свобода слова і так далі. З війною в кінці кінців. Просто так ми їм, ну, типу, якби, ну, нафіг не нужні. І тут дуже такий ризикований, в той же час дуже хороший хід міг би бути з боку України. Тобто, Європа, ви нам даєте гроші за те, що ми тримаємо ваші рубежі, ми ваш бронежилет. Ну і ви, типу, нам розповідаєте, що ви нас готові взяти в якомусь кастрірованому варіанті, без доступу до фінансів європейських, без фінансової підтримки, без доступу ми не будемо там приймати участь в рішенні, в голосуваннях Євросоюзу, в виборі депутатів і так далі. Тобто ми якісь такі будемо, знаєш, з однієї сторони члени, але з другої сторони без нічого, без Фаберже. От. Але зато ми маємо до вас прийти зі своїми збройними силами і кров'ю, скажімо так, за ваше бабло платити за наше членство в цьому кастрірованому Євросоюзі. Я вважаю, що це дуже фігова історія, хоча Юра Луценко каже, що там є позитив. Позитив полягає в тому, що ми все ж таки заходимо туди, подалі від Росії, тобто ми заходимо, а потім вже розширяємо свої можливості. Бо до 27-го року прийняти 100 пунктів то качка-косу, цього всього європейського нашого майбутнього, зелені не проголосують. І Зеленський точно це знає. Але ще ж 2 роки можна буде доїти європейські гроші і мати монополію влади. Нафіга йому вибори, якщо він їх програє? Ну от нафіга йому вибори? І тут хочеться процитувати найвеличнішого сонцесяйного лідера сучасності. Якщо війна продовжується, значить це комусь вигідно. І це сказав не Ігор Лапін, це сказав Володимир Зеленський. Ну розумієш? Ну тобто, і отут якраз вилазить на гора. Тільки якщо, грубо кажучи, там в часи постмайданівської влади все робилося для фронту, все для перемоги, розширення ЗСУ, розбудова заводів, ракетні програми і так далі, то сьогодні ми просто-напросто хоронимо, платимо кров'ю патріотів, а Зеленський нам розповідає про те, як колись космічні кораблі будуть бороздити простори океану. Я зі всім погоджуюсь, але є одне маленьке але. І перед тим, як я його скажу, друзі, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки хоч зараз. Ви вже додивилися до цього моменту, тому ставте вподобайки, це важливо. Це підтримка ваша для каналів, і це можливість ще більшої кількості людей подивитися це відео. Тому, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте написати, як на вашу думку, ну дійсно, чи влада рухається в бік перемоги, чи просто її все влаштовує? От напишіть, будь ласка. Також не забудьте все, звідки ви дивитесь. Це теж важливо. Я вам щиро дякую, що ви активні і не пасивні. Розумієш, Ігоре, будь-які заяви повинні підтримуватися діями. Ну, коли там, наприклад, кажуть, ми вмерли б в Криму, якщо б я був президентом, але б не здали Крим. Ти пам'ятаєш? Чомусь про Маріуполь нічого такого він не казав. От я здивований чомусь. І, до речі, він живий, все нормально, дай Бог йому 120 років. Але, ну, це ж було сказано, було. Далі, скажи мені, будь ласка, от заява, пам'ятаєш, 3 місяці тому Зеленський зробив заяву. Надаю завдання негайно міністру оборони Федорову, дуже талановитому міністру оборони, який колись сказав, що питання кібербезпеки занадто перебільшено. Даю йому завдання 3 речі. Закрити небо, перше. Друге, розібратися з питанням бусифікації, він так і сказав, бусифікації. І третє, питання контрактної армії. У мене до тебе маленьке запитання.
на днях наш міністр виступив і прозвітував, де гучно зробив таку реляцію на тему, що ми закрили небо. Ну, я подивився, як закрили небо: Одеса, Дніпро, Харків, Київ на днях. Краще б він цю тему не чіпав. Але про бусифікацію він взагалі мовчить. Мовчить, наче лайна в рота набрав і боїться ковтнути. А мовчить він і про контракти. І військові вже запитують, що там з матеріальним забезпеченням, коли будуть терміни служби, коли контракти, що і як. Але про все це він мовчить. Хочу нагадати для тих, хто, може, не пам'ятає, але це вже все було. І, щоб вони казали, як вони будуть вирішувати. Федоров і його радник Сергій Флеш сказали, як вони будуть вирішувати. Показую. Залучать іностранців. Федоров розкрив план щодо мобілізації і СЗЧ. А його радник Сергій Флеш заявив, у Міноборони закликали активніше залучати іноземців до служби в ЗСУ. Радник Федорова розповів деталі, наголосив, що рішення щодо рекрутингу іноземців слід було ухвалити раніше, ніж на 5-й рік повномасштабної війни. По-перше, йому хтось повинен був розказати про іноземний легіон, це так, просто. Про кількість іноземців, які воювали і воюють за Україну, але в мене з'явилися запитання. Давай відверто. Я розумію, що це потужна експертиза, але тут міністр нічого не сказав. Теж пройшло з 28-го, це було 28 лютого сказано, на наступний день сказав це Флеш, і хочеться запитати, і що з іноземцями у нас? Вже є черги з іноземців? Як там почуває себе розгалужена мережа пунктів вербування закордонів та ефективна робота з іноземцями всередині країни, про що заявив Флеш? Чи змогли вони конкурувати, Федоров і Флеш, з російськими хедхантерами, які по всьому світу збирають військових, щоб воювали в своїй армії? Чи вистачило грошей, чи забезпечення? До речі, тих, хто не пам'ятає, то Флеш ще додав, що солдатам на передовій платять величезні кошти за мірками багатьох країн. Мені цікаво, скажи мені, будь ласка, рішення є? Бо заяви лунають постійно, обіцянки постійно. Але ж для того, щоб воювати ще 2 роки, до речі, на 2 роки грошей нам не вистачає. Вже це відомо, вже європейці це визнали, і Україна вимушена теж сказала. Більше того, навіть на ті 2 роки нема ще тих грошей, там більше ніж 20 мільярдів ще не забезпечено. Але в мене питання. Гроші будуть. Хто буде воювати? Чим буде воювати? Бо ми знову побачимо, як гроші освоюються, двушечка на Москву йде, а в армії будуть далі ті люди, які в 22-му році прийшли, і яких не встигли демобілізувати або списати. Давай відверто казати, які рішення є у влади. Бо про іноземців це треш. Ти ж погоджуєшся з цим? Це треш відвертий і лютий. І питання, тому що заява була, конкурувати з росіянами або і по грошам, а не по мережі ми не можемо. Не можемо ми. Далі. Умови створити своїм вони не можуть. Контрактів немає. Термінів служби немає. Вони нічого не роблять, тільки заяви. То про що йде мова? Дивися, за іноземців ти згадав в контексті заяв Федорова. Справа в тому, що у нас було декілька іноземних підрозділів, так би мовити, іноземні батальйони, легіон іноземний і так далі. У нас є іноземці, до речі, РДК – це теж іноземці. Я щось останнім часом не чув за Легіон Свободи Росії, напевно, теж десь вони є. Я просто, як кажуть, десь якусь роботу роблять, напевно. Але ж ти ж розумієш, що ці всі історії підпорядковувались раніше кому? Правильно, повертаємося до частини першої нашої розмови, вони всі були під ГУРом. А що почало відбуватися далі? А далі Сирський рішив, що, напевно, ні. І тут, я думаю, якраз злилося такий трикутник вийшов. Боротьби за, або боротьби один проти одного, або боротьби за щось. Да? З однієї сторони ГУР з іноземним легіонами, які, в принципі, йшли на контракт, підписували угоду на певну роботу. З другої сторони, Сирський, який каже, ні, то все шляпа, давайте виконуйте завдання, в нас тут піхоти не вистачає. І вони починають розривати контракти, ось в чому проблема. Оцей скандал з іноземним легіоном, який відбувся, оце якраз таки призвів до того, що вони почали розривати контракти, тому що, народ, ми ж підписувались на одно, а ви нас тут зараз в другое. Наприклад, я зараз до прикладу кажу, при всій повазі, вони виконували колосальну роботу. Далі, до нас вже не їдуть на аля тільки виключно патріотизмі люди з інших країн.
Чому? Тому що якщо в 22-му році приїжджали виключно на патріотизмі, деякі для них в контракті передбачався іспитовий строк, вони під час того іспитового строку бачили, що ця війна не така, як в них там, десь вони хто був там в Афганістані чи ще де-небудь, що це зовсім по-іншому. І тут проти тебе танки, авіація і все інше, що літає, а в тебе взамін нема нічого. От. І вони просто не продовжували контракти або розривали контракти під час іспитового строку. А інші ті, що ідейні, ті залишилися. І сьогодні їм кажуть про зміни в контрактах, бо ви будете тепер там не дронщиками, а умовно кажучи, штурмовиками. Ну, наприклад, це питання Сирського, чому він так вирішив робити, але це вбило мотивацію для їхніх товаришів їхати сюди знову. Ну, для тих, хто залишився там десь за кордоном. І це вбило мотивацію. Бо так Україна, що вона тут підписує контракт на одне, а потім ти оказуєшся друге. І таким чином заяви Федорова в цьому ключі мають певний сенс. Бо є неприхована боротьба, ну ми всі знаємо цю прекрасну боротьбу, Федоров не може зійтися з Сирським. От, поки що в апаратних іграх і в підкилимних іграх перемагає Сирський, от, це правда. І тому те, що результат, який ти хотів би побачити вчора, ти його від Федорова не побачиш, бо є ще фактор Сирського. Я про це трішечки маю інтерв'ю, думаю, що завтра я його розміщу. Ми робили з Дмитром Кащенком, ти теж робив з ним інтерв'ю, бойовий генерал, тому я закликаю глядачів підписатися до каналу Берези, а твоїх фанатів підписатися на мій канал, щоб не провтикати, як то кажуть, це інтерв'ю. Але повертаючись до цієї всієї історії. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо зараз намагання розіграти карту іноземців в ключі убрати Сирського. Я не фанат Сирського, я вже казав, я терпів дуже довго. Терпів, поки не Кринки, поки не Курщина, поки не... І далі по тексту ми можемо говорити дуже багато що. От, ручне управління і от ця вся історія з брехньою навколо 14-ї бригади. Не буду зараз повторюватися, на каналі і в тебе було, і в мене було, так що кому треба, глядачам, кому цікаво, можете подивитися. Як брехали з приводу покарання командирів, яких не покарали, а їх просто поміняли, і то причому раніше до скандалу. Ну, коротше кажучи. Оця вся катавасія, ну ти ж розумієш, що Міністерство оборони це ж про все. Про все, що стосується для війни. Це через нього йде все. Від снарядів до трусів. Все йде через Міністерство оборони. Госприйомка, все йде тудою. От. А потім же ж, якщо цей трикутник не буде існувати, а там буде сидіти людина лояльна до Федорова, то тоді ми будемо мати що? Я тобі скажу, що ми будемо мати як в другу частину. Павлоградський хімзавод з бракованими мінами, які постачали в ЗСУ, а отже, ОТК, госприйомка і хтось з ЗСУ це прийняв. І розумієш, да? Тобто, а якщо буде над ним стояти вищестояще керівництво теж, яке відноситься до Міністерства оборони, ну то і все, так і якщо ми говоримо, якщо війська будуть підпорядковуватися Міністерству оборони, то і ця історія буде виглядати ще гіршою. Тому я тут категорично проти, щоб ЗСУ, мається на увазі підрозділи ЗСУ, підпорядковувалися по вертикалі на людину, замикались на людину, яка є кінтом Федорова. Ну, тому що не буде тоді балансу, розумієш? Тоді все буде заточено в одну тему. А Федорову якраз таки ця тема треба. Ми з тобою ж говорили про те, що Арахамія, Буданов і Федоров разом трьох валили Єрмака. Ну, що отримав Федоров? Федоров поки що отримав перспективу і плюс Міністерство оборони крісло. Ну, це ж трошки круче, ніж Мінцифри, правда? Ну, Мінцифри в нього ж нікуди не ділося, там же всі ж його люди залишились. Тобто він тепер має вже фактично декілька вертикалей, які йому зобов'язані по принципу лічної преданості. Що стосується радників, які щось там коментують чи радять, ну, тут питання таке. Я зараз не хочу влазити в тему радників. Чому? У нас є міністр, і він несе відповідальність. Радник відповідальності не несе, тому поки, це знаєш, це типу як ми з тобою. Ми з тобою і то за свої слова несемо якусь медійну, публічну відповідальність. А так воно виглядає, поки говорю, в роті тепло. От. Я бачив ці дописи, протиріч з приводу, хто який спеціаліст. От. Ну, коротше, я до чого просто веду. В нас є міністр Федоров, у нас є Сирський. Між ними є зараз дуже серйозна проблема. Але в Сирського, в свою чергу, є проблема над контролем. Заруба, Ігоре, не проблема. Заруба, це відверто. Да, заруба. От. Але в Сирського є, в свою чергу,
заруба і проблема в певній мірі з військами, які підпорядковувалися персональна гвардія Буданова. Бо хтось вже, може, забув, бо це ж теж пов'язано із іноземними легіонами і так далі, але там ще є, вибачте, в спецпідрозділах Головного управління розвідки це ж десятки тисяч особового складу. Так, для глядачів, можливо, буде така цікава історія, трошечки, може, затягнеться ефір, але я розкажу. Ну, взагалі, спецназ Головного управління розвідки базувався на базі, фактично, 10-ї роти, ще, ну, старожили ГУР знають. Там була така 10-та рота, умовно кажучи, бойові плавці. І от на підставі цього, це ж був раніше як чемодан без ручки. Ну, він нікому якби не був треба. Але, коли почався Майдан, коли вони почали здійснювати фізичну охорону фізосіб, вони себе зарекомендували дуже хорошо, всі захотіли собі получити якогось спецназовця в начальники охорони чи ще що-небудь, я говорю про спецназ ГУР. І це була, в принципі, офіцерська структура, невелика по кількості, ну, трошки більше по комплектуванню, як 3 взводи, таких повноцінних 3 взводи з управлінням. Але, сьогодні це десятки тисяч. Но це була завжди гвардія, запам'ятай, це була гвардія президента. Бо президент дьоргав голову ГУР, і якщо йому треба був фізичний якийсь підрозділ для виконання специфічних задач, це якраз тому і получили вони добро, ще за часів Василя Бурби, якщо я не помиляюся, вкладувались колосальні кошти в розвиток цього спецназу ГУР. Ну, я просто, не питайте, звідки знаю. Да? І ця вся історія розвивалась, а тут почалась повномасштабка, і, естественно, іноземні легіони туди почали вже підпорядковуватися різні і так далі, почало це розширятися. Плюс, давай говорити відверто, хто пішов в спецназ ГУР? Це відверто пацани з конкретним Фаберже. Я от просто хочу похвалити їх за офігенну кількість героїчних речей. Оце реально з конкретним Фаберже. Розумієш? А Сирський, це ж ти ж, як би тобі так пояснити? Це чувак-мастер подколимних ігр. А в нього ж такого війська нема. Да? В нього є все, але от такого лічно преданого нема. І він собі захотів його зробити штурмовими полками. Пам'ятаєш, цей скандал з Маньком, там, з усіма, там, з боцманом, який туди попав, непонятно на яку посаду і так далі. Це питання не до мене. Тобто, але все рівно нема тої кількості. А от перетягнути на себе іноземців, а іноземці, це ж ти розумієш, це ж і фінансування з боку діаспор, там, з-за кордону, це все ж сюди, це все ж про то. Тобто шукаємо де бабки, знаєш, отак по-простому. Плюс мати таку круту гвардію, якби йому би це було би цікаво. Давай не забувати, що взагалі по своїм функціоналу спецназ ГУР, взагалі, головне управління розвідки, не спецназ, а іменно головне управління розвідки, це ж про оперативно-аналітичну роботу. Це ж не про таємні операції, бо для таємних спеціальних операцій в нас є сили спеціальних операцій. І саме в їх розвиток закидувалося першочергово дуже серйозно колосальні ресурси. І це так і мало би бути. Але війна внесла свої корективи, і в нас є тепер і ССО, які в свій час почергово очолювали представники Головного управління розвідки. Образно кажучи, той же самий Іващенко, я кажу Іващенко, це Хоренко, да? Він же ж був з ГУРа, з вихідців з ГУРа і так далі. Тобто оця вся історія, вона якби зав'язалась, війна внесла свої корективи. Но кожен хоче пароліть, бо кожному треба такий спецназ, бо він приносить не тільки перемоги, а він приносить піар, сумасшедший піар успішних операцій. А де в Сирського сьогодні таке взяти? І в нього є оце така ревність. Мало того, це ж фактично, ще раз наголошую, це реально гвардія була, яка чітко виконувала, всі виконують команди президента, я розумію, але мається на увазі, це було таке лічне, такий кулак, скажімо так, президентської вертикалі, іменно президента. Бо він, кажу ще раз, керівника ГУР дьорнув, мені треба і все, тут понятно. Любий би сказав би понятно, але так от, маючи в свій час особового складу там трохи більше 100 людей, що відбулося? Відбулося те, що відбулося. В нас Кирило Буданов в свій час за операцію на остров Зміїний фактично помножив еліту в певній мірі на 0 в 22-му році. Всіх тих, хто сказали, що треба більше ніж 3 години на підготовку для такої операції, як острів Зміїний, всіх помножили на 0. Посадами, мінус 1 звання і всіх куди? Персональними наказами сухопутку, в окопчики. Оця еліта поїхала в окопчики.
Ті, хто помоложе, там лейтенанти, старлеї, бо це офіцерський спецназ. Тих простили, вони покаялись, перепрошую, а ті, хто поматьорі від майора і вище, от тих якраз і покарали. А за що? За те, що вони не хотіли, щоб їхні люди були флаговтиками. Бо оці флажки, які треба було втикнути, оцей же Іващенко, а він тоді був заступником Буданова, разом з цим, людоєд позивний, ССО очолив, як я тільки що казав, господі, бач, вибило, Хоренко. Хоренко? От. Да. От вони якраз ці флажки пацанам і видавали. Іващенко лічно флажки видавав. І хай мені не розказують, бо я трошки більше знаю, що вони собі думають. І знаю, як то кажуть, не злі язики з Банкової мені розказали. Тому оця вся історія закрутилася і почали просто переформатовувати. І таким чином на початку повномасштабного вторгнення, фактично вже влітку, відбулося оце переформатування, і туди почали збирати дуже-дуже багато крутих пацанів, які виконували завдання ідеологічно, ідейно. Надо в Крим, є Крим. А для чого? Ну, флажок втикнути. Надо Зміїний, надо. А яка задача? Беремо Зміїний, а далі що? А далі садимо там роту теріків, і вони геройськи сражаються. Цитата. А теріки це що, м'ясо? Ну, ми їх там оставляємо на Зміїному. А логістика, а то сьо, так треба ж більше часу. Висцикуни. Розумієш? Тому, коротше, я тобі що хочу сказати. Оце війна, боротьба за підпорядкування крутих пацанів зараз відбувається. І оці всі історії, штурмові полки, Сирський, легіони – це для його вертикалі, для його піара. А історія Федорова – це його піар, тому що керівник Головного управління розвідки кому підпорядковується? Не Сирському, ні, а міністру оборони. І ота вся возня в них, ото все, щоб ти просто розумів. Просто, знаєш, я не хочу зараз залазити в такі... Але знаєш, тоді пазл складається через те, що ти розповідаєш. Тоді пазл може скласти. Просто, розумієш, залазити в ці дєбри, зараз, якщо це треба говорити, по-перше, з професіоналами, саме з того середовища, яке зараз там є. Бо я ж, відношення сьогодні... Мені колись, нещодавно, достатньо Сергій Кривонос, який сам є виходцем з ГУРу, як ти знаєш, сказав, що... ССО, він ж ССО. Він і ГУР, і ССО, і десантура. І він мені сказав, що є про що розказати, але не можна. Я кажу, я розумію. Питання знято. Розумієш, справа в тому, що, я ж кажу ще раз, тут зараз, якби тако піднімати оту всю подноготну з цією всією історією, то ти просто офігієш. Просто ще є живих пару людей, які ще живі, особливо ці старші гуровці, старші, як я кажу, да? Старшаки. Тобто, це якщо мені 57, то уяви, скільки їм років. Да? Але ще є живих, які можуть багато що розказати. Але зараз, ще раз наголошую, я зараз не хочу, щоб, розумієш, я хочу, щоб глядачі зрозуміли, круті хлопці з Фаберже для лічної гвардії – це от така тема. І кожен керівник любого силового підрозділу хоче мати таку тему. А особливо, якщо в тебе їх там 1020, то взагалі було би круто, а якби було би 50. А ти ж розумієш, що повоєнна Україна, вона може стати або донором для приватних військових компаній, отих крутих хлопців, або сама мати таку кампанію, що тут півсвіту жахнеться. І от зараз за це теж іде боротьба. Слухай, там якщо взяти отих напрямків боротьби між всіма отими всіма, що ми зараз обговорюємо, слухай, ти знаєш це як? Це десь виглядає так. Отут на цій темі ми з тобою дружимо, а отут ми з тобою нещадно воюємо. І от так само сьогодні Буданов дружить з Зеленським, але кожен з них думає, як завтра зайти в кабінет на 4-му поверсі. Або хазяїном, або на вихід. Розумієш? От і все. В них там боротьба зараз йде за ці двері. Хтось хоче зайти, щоб залишитися при посаді, а хтось хоче зайти, щоб вирости до рівня дверей. Але ти знаєш, я би сказав нашим тим всім керівникам, ви коли собі будуєте трони, запам'ятайте, коли ви будуєте трон, ноги довшими не стають, ви відриваєтеся від землі. А потім з того трона можна так гепнутися на землю, що ви самі офігієте. От така от моя думка на завершення цієї теми, скажімо так. Зеленський буде воювати ще довго. Він не буде віддавати владу. Хтось каже, він там хоче провести свою команду, нову команду. Нафіга, в нього все є. В нього є моношашечки раби. Але ми забули з тобою ще третю фігуру цього переворота, який називався повстання Спартака.
парламенті. Пам'ятаєш, ця вся історія зняття Єрмака. Девіда Брауна? Ти хочеш згадати Девіда Брауна? Да, Девіда Брауна з сотками, з усією фігньою. Він же Арахамія. Да, він же Арахамія, в народі дехто його називає іншими всякими бацилами. Ну, суть не в тому. Це теж людина, яка має свої амбіції, бо хтось може думає, ну а що з того толку, коли от Арахамія, Федоров і Буданов типу, були проти Єрмака. Хоча в перше время я, чесно кажучи, сам помилявся, бо думав, що все-таки це грають хороший і плохой поліцейський. Ну, типу, Єрмак поганий, а Буданов хороший. От, я думав, що це гра. А оказується, що ця гра потім переросла в реальне протистояння. Просто цей момент був такий трохи злажений, і ми не зразу побачили. Так от, а в Арахамії свої амбіції. Бо якщо чим більше будуть зараз говорити про ці історії, про легітимність, нелегітимність Зеленського, а може Зеленський скаже, я устал, я ухожу і так далі, то хто буде виконувати обов'язки президента України? Голова Верховної Ради. А чи може це відбутися, якщо Зеленський побоїться все-таки підписувати мох і болото від Трампа, а позиція України сьогодні дуже слабенька, бо саме корупційна складова зобов'язала Зеленського підписати корисні копалини без будь-яких гарантій. От взагалі без нічого. Просто підписали і віддали. Безсінь. Під контроль Сполучених Штатів. Чому? Не тому, що ми отримали гарантії, а тому, що Зеленський не отримав доповідь Трампа з приводу їхніх корупційних двіжух. Публічну доповідь Трампа. Я думаю, що ще й санкції могли би бути проти когось з оточення. Може навіть і проти Єрмака, як найближчого соратника. Ну, суть не в тому. Так от, і в цій історії це може призвести до того, що Зеленський скаже, я усталий, ухожу. І що тоді? А парламент запросто може свого Давіда обрати головою парламенту. Чому? А тому, що він з усіма ними спілкується, бо в Стефанчука трон виріс, а ножки від землі відірвалися. А Арахамія ще поки ходить по землі з перспективою залізти на трон. От і все. От тобі й третій кінцевий бенефіціар у цих всіх кулуарних речей, які зараз відбуваються. І як тут, в цій історії, от розумієш, да? Тобто Арахамія може сісти в крісло спікера, і якщо Зеленський уходить під тиском компромата Трампа, ну я, знаєш, тут теорію змови вже намалював, я не є прихильником теорії змови, але я добре пам'ятаю, як Зеленський не хотів вибачатися за скандал в овальному кабінеті, а потім різко вибачився. І ми знаємо всі чого. Ми обговорювали і з тобою, по-моєму, теж. Тому от в цій всій історії паруліть на посаді ВО, ніфіга сі. От і все. От і є тобі третій кінцевий бенефіціар. Тому ми маємо на сьогодні оцей триумвірат, який називається «Я і моя молодая команда». Третє нове покоління слуг народу, вирощених Зеленським. І як ти вважаєш, він зможе протистояти цим всім речам лише одним тим ресурсом, який разом з Єрмаком колись сформував? Я зараз не тільки про гроші, але і про особовий склад. І оця от гризня. А тепер ставимо во главу кута заяву Кирила. Об'єднуватись навколо президента. Ще можна поставити во главу кута заяву Сирського. Надихнутися на перемогу президентом. От і все. Що я тобі можу сказати? А хай наші глядачі напишуть, може чи не може. Напишіть зараз в коментарях. Це цікаво. І ми вашу відповідь проаналізуємо і подивимось, кого більше. Ну, а я тобі хочу сказати, дивлячись, які в них свари в той час, коли вони повинні навпаки бути об'єднані хоч би командою. Ну, давай відверто. Але цієї монобільшості давно вже не існує, і моноєдність давно вже втрачена. Я чомусь згадую старий анекдот. Єврей потрапив на залюдений острів і вижив там 8 років. Один. Якось повз проходила яхта, він почав махати, ті побачили його, підійшли до острова. Бачить, він, говорить, такий заросший вже, з бородою по коліна. Говорить, Боже, давайте вас заберемо. Говорить, да почекайте, давайте я вам спочатку покажу, як тут я все налаштував. Говорить, ну давайте, бачите, отут в мене сидіння, щоб дивитися на закат. А отут зліва, вправо сидіння, на схід сонця. Отут, бачите, в мене огірочки вирощуються, отут картопельку я вирощую, тут бананчики я вирощую. А отут, дивіться, отут одна в мене синагога, а тут друга синагога. Тобто, я вибачаюсь, а скільки юдеїв на острові? То говорить, я один. А навіщо вам 2 синагоги на одному острові? Якщо ви один, говорить, ну як? Це ж зрозуміло. В цю синагогу я ходжу кожен день, а в цю ні ногою. Отак і тут, ти розумієш?
Вони публічно якби повинні бути, але ж а в цю синагогу Ну не і наводять. як тепер? І от як тепер з тою шоблею вигравати війноньку? І чи ні, не так? І треба відповідь тут сама по собі напрошується. Вони налаштовані на виграти війну? Чи на мір любою ціною? От тут ти ставиш дуже правильне запитання. Запитання, до речі, риторичне, тому відповідь зрозуміла всім. Ігоре, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за сьогоднішній ефір і за відверту розмову. Справді, останнім часом це все складніше і складніше. Але дякую, що ти кажеш те, що є, називаєш речі своїми ім'ями і допомагаєш людям розібратися. Тримаємося, і все буде Україна. У нас іншого варіанту нема. Слава Україні! Дякую, героям слава! Друзі, вам я дякую, що дивилися цей ефір. Окрема подяка за те, що ви не забули все ж таки і відреагувати, бути активними, ставили вподобайки, коментували, поширювали відео. До речі, напишіть, будь ласка, чи був цей ефір для вас інформативним. Напишіть, чи отримали ви відповіді на запитання, напишіть, чи розібралися ви. Пишіть, будь ласка, це важливо, ми хоч будемо розбиратися, чи донесли ми сигнал до вас. Це перше. Друге, не забувайте, будь ласка, що головне підтримувати Збройні Сили України. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо потреби інтересів ЗСУ, і тоді справді у України буде гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам.